Буде поділ на команди, і команди будуть бігати від точки до точки та виконувати певні завдання. Квест історичного характеру, і, наприклад, будуть розставляти хронологію подій приблизно того часу. Наразі зареєстровано вже 12 чоловік. Квест проводиться для того, щоб зацікавити людей історією того часу. Насправді, історія має властивість повторюватися і. Те, що відбувається зараз, відбувалося в 1918 році.